Добрий ранок, і що тепер у нас починається четвер. Ранок на трьох вже в студії і вже у ваших домівках завдяки першому західу. Доброго ранку, друзі! Прокидайтеся, заряджайтеся. Традиційно на такі три запальнички тут сидять в ефірі. Та, будь ласка, Франик, Юрій Король, Еріка. Все традиційно, незмінно. Поки. Четвер. Це найбільша, мені здається, радість зараз зранку. Поки що ми прокинулись, нічого не усвідомлюємо. Так сьогодні, друзі, четвер. Всіх от повідомляємо. Це означає, скоро вихідні. Ще буквально якась там одна п'ятниця. П'ятниця вже таке, робочий день вже такий, знаєш, собі розслаблений. Ну і вихідні прийдуть. А які плани на вихідні? Вони прийдуть. Які плани на вихідні? В мене щось мало бути. Може, щось людям порадимо? Що з люди, ну я працюю, потім на весілля їду. От, буду дружбою, якщо цікаво. Класно тобі. А ми з тобою працюємо на радіо. А, та. Так. Нас можна почути вже на цих вихідних на радіо. Так. О, так я працюю на цих вихідних, що робити на цих вихідних. Пригадуйте свої плани. У мене найближчі плани, от на найближчі, не на вихідні, а от на найближчі плани. Просто мушу їх виконати. І галочку, що я це. Ні. Подякувати нашому генеральному партнеру за те, що одягає нас кожного ранку. І звати нашого партнера «Фабрик Стиль». Це виробник, який робить чоловічі сорочки. Поєднав туди три основних складових успішного виготовлення сорочок. Це якість, стиль і комфорт. «Фабрик Стиль», знайомтеся з їхньою продукцією через соцмережі, через інтернет. У них є сайт, вибирайте, я думаю, це буде класно. Друзі, запам'ятайте назву вулиці Богдана Лепкого, 3. Приходьте туди, там є магазин одягу «Фасоніє», 3-3, Богдан Лепко. Mm-hmm. І там ви можете собі придбати гарну сукню. Це магазин жіночого одягу, бо для всіх жінок, дівчаток, там можна підібрати собі дуже гарний стильний одяг. Приходьте. Друзі, всім доброго ранку. Ми, знаєте, сьогодні маю чудову можливість поспілкуватися з гарною жінкою, з чудовою актрисою театру і кіно Ірма Вітовська. Доброго дня. Так, ми з вами в день записуємо інтерв'ю, хоча в нас програма виходить зранку, називається «Ранок на трьох», тому… Для мене ранок затягнувся, бо він в мене абсолютно… Я у Львові ще нічого не побачила, тільки інтерв'ю називаю «Суцільна сповідь» сьогодні. Ага, як ви зазвичай прокидаєтеся? Зазвичай я прокидаюся з будильника, тому що я прокидаюся, щоб зібрати свого сина до школи. Він в мене ходить в перший клас, тому я вже залежу від цього часу прокидання, і це в мене 6:40 ранку. Для мене це надзвичайно важко, як і для мого сина, але ми проходимо цей шлях разом. Ну, правильно. Ми вас хочемо привітати з тим, що ви нещодавно отримали чудове звання «Жінка України». Жінка, так, «Україна року», 18-го. Розкажіть нам трошки про цю нагороду. Чи ви очікували? Це видання єдинственне. Вони заснували цю премію. Це другий рік, наскільки я знаю. І в номінаціях дуже різних категорій жінки, які обирались методом інтернет-голосування, а також експертною якоюсь певною радою. Я стала переможцем в категорії «Культура». Угу. От, але можу сказати, що я не хочу називати суперниці, тому що вони мої приятельки в більшості, чи знайомі, чи колеги. Угу. Вони так само достойні цього звання абсолютно. Просто це так, там буквально десь долі маленькі вирішили на мою користь. Але я не скажу, що якісніше я чи краще. Це просто такий сьогоднішній вибір. Ну, ви дуже багато допомагаєте армії. Окрім того, ви підтримуєте українську мову, завжди за це пропагуєте. Тому я думаю, що це дуже логічно. Думаю, що кожна з них так само може долучитися до допомоги армії. Вони це так само роблять і українською. Мені здається, просто тут спрацювала скорше якась симпатія більшості пересічного українця, тому що, наприклад, дуже мало мені шкода, що українців знають про таку особистість, як Оксана Линів. Як Оксана Линів, так? Оксана Линів є в трійці кращих диригентів світу. Вона зараз найпотужніший митець на європейському світовому просторі диригентської школи. Вона, до речі, мені здається, вона львів'янка.
Ми з нею познайомилися в Мюнхені, коли я привозила виставу «Сталкери», коли ми приїжджали, ми привозили «Золотими воротами» до Мюнхена. І вона тоді підійшла до мене за кулісами, і ми з того часу товаришуємо. Просто, мабуть, в медійному плані наші засоби інформації дуже мало приділяють людям справжнього мистецтва. Ми всі дуже послуговуємося медійністю, популярністю, такої масової якоїсь попиту. А насправді такі дуже великі постаті, вони чомусь не дуже сильно балувані нашими засобами інформації. Мені хотілося на це звернути увагу. Те саме можу сказати за Ларису Денисенко, яка є успішною письменницею, яка є успішним юристом, яка дуже багато провокативних часом тем і контроверсійних для суспільства піднімає, які повинні змінюватися в нашій свідомості. Я знаю Вікторія Тигібко, засновниця Одеського кінофестивалю, а також кіноакадемії нашої української, Ріма Зюбіна, яка вже теж є такою, скажімо, на слуху ім'я її після «Гнізда горлиці», так, де вона створила образ української зробітчанки, що тема дуже актуальна в соціальному плані для України. І Ріма, я знаю, наскільки так само, вона дуже багато покладається, вона їздить на Донбас, вона працює з дітьми, вона працює в програмі реабілітація Донбасу. Тобто всі особистості роблять не менше, ніж я. І ну, так сталося, що, мабуть, просто Ірма Вітовська – більш звичне ім'я для пересічного українця. І це довгі роки праці над цим. Так, довгі роки моєї праці. Так сталося, що так сталося. І це спрацював тільки те, що ширше. Але всі ці жінки, я повторюю, я навіть запропонувала передавати цю велику статую, яку мені дали, ці великі по черзі, тому що вони всі достойні. Добре, що в Україні такі сильні жінки, правда? Я вважаю, що в інших категоріях я не менш подивована. В економіці, в бізнесі, в науці, в волонтерстві. Це прекрасно. Ви приїхали до Львова з виставою «Сталкери». Все дуже чекали вас, тому що ви так вже багато доїздили, все де показували. Всі ж думали, коли. І тут ви приїхали. Розкажіть трошки про цю виставу. Знаю, що ви зараз підете вже готуватися, але ще трошечки часу ми у вас заберемо. Вистава легендарна вже насправді стала. Мені здається, це спільна удача Стаса, моя, Віталіни Біблії, Нагрудного, Влада Пісаренко, нашої компанії акторської, нашого художника, нашого музики, ну все склалося. Ну і, звичайно, ідеологом цього всього, той, хто створив цей твір, це Павло Ар'є, львів'янин. Вистава дуже популярна, але і п'єса дуже популярна, яка має різні свої трактування. У Львові є дуже потужна робота за цією п'єсою. «Баба» з Олегом Стефаном в театрі Лесі Українку, на яку я закликаю львів'ян всіх передивитися цю роботу. От у нас є своя версія, свій погляд на цей матеріал, і це правильно. Кожна вистава вона має свої акценти, режисерську концепцію, своє бачення, про що ми приїхали показати нашу версію цього твору. А чому це специфічна комедія? В чому буде специфіка? Ну це так визначається сьогодні жанр. У нас зараз такий час, коли немає сталих жанрів, сталих стилів. Ми нарешті позбавилися амплуа, певних таких от консервативних речей в мистецтві, коли можна міксувати дещо робити. Народжується дуже багато різних визначень. Там чорна комедія, комедія абсурду, специфічна комедія, глем-треш. Ну, змішуються певні якісь стилі, змішуються. Так, як ви бачите, це і в візуальному мистецтві. Ну, жінкам, мабуть, найближче мода, так, вже немає якихось правильних симетрій, все дуже іноді провокативно, іноді революційно. Це стосується і мистецтва будь-якого. От, власне, специфічна комедія, тому що справді перша дія, можливо, дуже тяжіє до комедійного, а друга дія дуже до трагічного. І, власне, відгуки глядача завжди, що я ніколи стільки не сміявся, як на першій дії. І потім вже він стільки не плакав, скільки на другій. До речі, дуже хороші відгуки в інтернеті. Так, вистава легендарна, вистава дуже змінює, вистава не залишає байдужими. Я називаю це терапія для українців, тому що вона відкриває деякі такі наші фантомні болі, нашу таку постколоніальну свідомість, яка, на жаль, ще до сих пір тяжіє над нашим народом, над нашими громадянами. І оцей вільний світ молодшого покоління, який повинен все-таки зробити більше кроків вперед і витягнути нас всім з тим багажом, він дуже тут якраз
найделікатніший, mm-hmm. найнезахищений. І мені здається, це дуже багато говорить про те, як рухатися і як працювати вільному світу з нами. Mm-hmm. Тому що досвід, ця вистава була в Мюнхені, вона була в Гданську. Як сприймали, до речі, за кордоном? Дуже добре, ми робимо субтитри для mm-hmm. того, щоб носіям було мови розуміти, про що mm-hmm. йдеться. Зараз ми до Праги вже збираємося, і ми не тільки беремо глядача, якісь є українцями, але й залучаємо місцевих. І от німці, вони були просто в захваті. Вони нарешті сказали, ми тепер розуміємо, що ми маємо справу. Це справді, тому що ми часом презентуємо, і так треба, наші здобутки. Ми хочемо показати Україну як найкраще. Але не треба боятися наших суглобів, наших хворостей, тому що вони якраз і тоді не співпадіння. Якщо ми такі класні і такими здобутками, то чому у нас повільно все рухається? І, власне, такий матеріал дозволяє поговорити, що у нас дуже суспільство, потребуючи дуже великої роботи в культурному, в інтелектуальному плані, в просвітньому плані, тому що, щоб ми рухали швидше, нам потрібно змінити це більшість населеної стереотипної думки, психології, ментальної, якоїсь звичної форми, яка перебувала довгий час наша нація. І, власне, ці не треба боятися, тому що їм тоді легше з нами працювати. Розумієте? Mm-hmm. Вони тоді будуть точно визначати, де злами в суспільстві, де ці конфлікти поколінь, чому заручники ці покоління так тяжіють до тої системи, чому ці покоління так протидіють одне одному, чому соціальні такі різні уподобання, чому не з'являється потужний середній клас, що тормозить не тільки, скажімо, владні неуспіхи в реформуванні, а й сама свідомість. Власне, їм легше працювати тоді в якихось культурних і просвітніх з нами працях. І мені здається, тут треба державі не боятися презентувати не тільки вдалі проекти з точки зору України, як показати кращих наших здобутків, а не боятися показувати свої хворі місця. Так. Тому що треба визнати іноді діагноз, щоб ми разом лікували його спільно з нашими партнерами. Так, як то кажуть, треба пальчиком ткнути, показати ось тут, правда? Так, так. Дивіться, ви молода красива жінка, тут граєте роль такої старої жінки. Старої жінки. Це чудово. Я вважаю, перевтілюватися. Я вважаю, що для молодої актриси, я вважаю себе молодою актрисою, хоча актриса середнього віку. Я вважаю, це великий джекпот. І не тільки ця вистава, яка вже, в принципі, мені все принесла, про що може мріяти будь-яка актриса, починаючи там від всіляких регалій і до будь-яких перемог. Але я вважаю, що і фільм, який вийде за цією п'єсою, прокат цього року, «Брама», де вже складний грим, де я вже мене вже візуально змінюють. Це велика удача зіграти у віці вік, зіграти зовсім іншу сутність. Це не просто зіграти долю, характер, це зіграти абсолютно іншу сутність. Я зрозуміла. Переплюнути на все своє життя вперед і ще. Ну, я сьогодні обов'язково піду подивлюся, тому що це неможливо не зробити. Дякую. Хочеться трошечки ще про вас, буквально там декілька хвилин, і вже відпускаємо вас. Як Ірма Вітовська відпочиває? Нам цікаво. Чи це взагалі вдається? Чесно зізнаюся, я люблю відпочивати. Я дуже люблю українців, дуже люблю нас, всіх. Але коли я відпочиваю, я обираю місця, де немає українців. Тому що я хочу відпочити, справді. Я хочу відключитися від публічності, від фотографувань поруч, від побажань, від автографів, від спілкувань. І не тому, що, а справді я хочу мати право на те, щоб я була непомітна, сіра мишка, і ніхто на мене не захворював. Яке улюблене місце? Або десь якісь острови запам'яталися, і Тогіанські острови, це в Тихому океані, якісь такі забиті території. Індонезія, звичайно, і вона різноманітна, де можна знайти і Балі, там, де можна не завжди зустріти, але можна зустріти українців. І такі місця, де українці не доїжджаючи. І вони цього року коли зустрічаєте, ви ж так думаєте, о Боже! На Хайнань, це південна точка Китаю, ми поїхали в розвідку, тому що цей напрямок для українців цього року тільки відкрився, і ми вирішили швидше з'їздити, поки всі туди не ламанулися, як я кажу. Ну, ми вибираємо різні такі речі, щоб максимально була територія, де українці не обирають. Ми ще розуміємо, що більшість українців ще триває заручниками, і слава Богу, це змінюється, але вони ще тривають цими заручниками цих онклюзівів, всіх цих речей, які для пострадянського простору були придумані. Тому що все-таки цікавіше виходити в соціум, виходити в країні, десь повечеряти чи прогулятися, чи випити каву серед виходити, скажімо, до місцевих, ніж весь час бути закритій цій території, де ви вже одне одного вивчили.
Розуміло. Ну, але якщо все ж таки Україна, то де це? Україна, Карпати, я Карпати, я просто, я гірські лижі, моя сім'я, і цього року мій син вже почав опановувати гірські лижі. Так, я їжджу до Франківщини, Буковель, звісно, і інші місця, не тільки України кататись. Море, ну, зараз, я колись любила Крим, чесно, і завжди тішилася, якщо в мене якась робота була пов'язана з Кримом. Ну, тепер, звісно, Криму немає, тому обираєш якісь інші шляхи моря. Були навіть під Одесою, ми десь так малому було 3 роки, ми їздили в затоку, теж шукали такий закритий пансіонат якийсь. Ну, мені здається, що зараз Херсонщина, Миколаївщина і Одещина можуть якраз сильно багато інвестицій вкладати, розвинути цю аналоги, ну, тобто, якісь курортну таку історію. Але це треба робити дуже, особливо сервіс, особливо люди, які працюють в зоні сервісу. Ці відбори повинні бути дуже жорсткими. Це повинна бути така вишколена школа, щоб це була марка одразу презентувати. Зрозуміло. А що читаєте? Можливо, нам порекомендуєте якусь? Зараз я буду читати «Коханці юстиції», вже почала. Це Андруховича. Що читаю? Ну, люблю, до речі, раджу «Фелікс Австрія» Софія Андрюкович, там про моє рідне місто Станіслав. От, і наскільки я дуже бачу це в екранізації цього твору, хотіла би, щоб це екранізували. Мені здається, що це дуже хороша кіноісторія може вийти. Ну, хотілося б, читаю зараз. Зараз, в даний момент, я читаю новий сценарій, до якого я буду приступати. Тобто, в мене так, крім літератури, ми можемо привідкрити завісу сценарію? Ні, не можемо привідкрити, це секрет, тому що він, ми зараз тільки в підготовчий період. Ну, це вистава чи кіно? Це кіно, кіно. Кіно. Цей рік у мене зараз, я відпочиваю від репетиції і сподіваюся, що цей рік буде тільки, 18-й рік буде роком кіно, і якщо будуть вистави, то вони вже будуть на пізню осінь. Ну, тобто, ми почнемо, можливо, влітом якийсь матеріал розминати, але все це буде восени. Ну, більше цей рік буде зайнятий більше екранною роботою. Ну, оскільки я знаю, що ви відмовились в Росії зніматися, то це я буде не однозначно... в російськомовному форматі. В російськомовному форматі, то це однозначно буде українське кіно. Так, ні, я зараз, на жаль, за 4 роки втратила можливості працювати в телевізійному форматі, тому що, на жаль, до сих пір тільки російськомовне можна потрапити. Я, так як я сказала, полізай в суп, то я тримаюсь. Україномовного поки немає і пропозицій немає, то телевізійний формат для мене поки що відсутній. А от що стосується державного, держкіно, великого формату, те, що на кінотеатрі, цього року вийде в прокат 2 фільми, в якому я брала участь, це «Брама», оце за «Баба Пріся». Ми після Одеського кінофестивалю вже виходимо на екрани широкі всієї України. І також буде прем'єра скоро, а потім прокат восени 2-го фільму «Щоденники Симона Петлюри», де я зіграла дружину Симона Петлюри. Ну і от зараз фільм, це теж для широкого формату. І зараз ще в мене будуть переговори з приводу ще одного фільму. Для... Але це стосується українського великого формату. Це дуже не приємно. Телеринок, це великий ринок. Правда, у нас не вистачає майданчиків, у нас, але зараз розвивається українське кіно, це дуже добре. Дай Бог, щоб держава тримала цю руку на пульсі і стимулювала далі появу. І, звичайно, потрібно все-таки, щоб запрацювали квоти, які підписані для телевізійного формату, щоб з'явилися україномовні серіали, україномовні, україномовний телеринок так само розвинувся. Це треба теж обов'язково дотиснути. Ми так повільно, але впевнено до цього йдемо. Я чомусь переконана в цьому. Я трошечки маю скептичні поки що і упереджені. Думаєте, скільки років нам потрібно, щоб це вже вийшло на хороший рівень? Я маю на увазі, рівень. Що це може бути тільки, якщо в цьому буде сильна влада, дуже зацікавлена. Тому що бажання людей є в цій індустрії, не всі поділяють таку історію. Це тільки воля держави і тиск громадськості на те, щоб ми всі вимагали появу в Україні, повинно бути і україномовний ринок. Так. Тому що за Конституцією ми маємо право вимагати для себе бачити ті речі, які ми... Українська мова є державною, це ніхто не міняв, тому повинна бути продукт і української мови. Ну. І ігровий, не тільки шоу це, а й серіали, просимо дуже. Ну, скажімо, час покаже. Ваш рецепт хорошого настрою. От буває у вас, прокидаєтесь не з тієї ноги, але треба ж якось піднімати себе. Чим ви собі піднімаєте настрій? Я думаю, музика, я не завжди, знаю, скільки мені вже всього вдалося, і мені покращується. Отже, не так все погано. Ну і, звичайно, сонце, коли світить, це одразу
одразу. Ну, бачите, зараз весна якраз буде вас надихати на нове і нове, і на хороший настрій. Ми вам дякуємо в першу чергу. Ну і бажаємо сьогодні гарної вистави. Обов'язково подивимося. І вже, друзі, в наступних випусках програми «Ранок на трьох» я обов'язково поділюся враженнями після побачення десь в інтернеті. Теж думаю, якийсь схвальний відгук залишу. Добре, дякую. Дуже вам дякую, дуже приємно. Ірма Вітовська, неймовірна жінка, чудова сонячна весняна, прекрасна актриса театру і кіно сьогодні була нашою гостею програми «Ранок на трьох». Ми побачимось зовсім скоро. Львівська компанія «Фабрик Стиль» – поєднання якості, стилю та комфорту. «Фабрик Стиль» пропонує широкий асортимент сучасних та класичних чоловічих сорочок, оптові ціни від українського виробника, відмінну якість своєї продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта.